Это мне люди принесли одежду. Там у меня в тумбочке вода. Вот это люди поставили стол. Вот так вот я сегодня тут спала, хотя бы уже, понимаете, я спала. Ось так, немов турист, просто неба, жінка вже живе кілька днів. Ночує в наметі, а готує їжу на вогні. І такий екстрим зовсім не власні забаганки бабусі. Любов Ігонівну просто викинули з її власної трикімнатної квартири. 1 марта родилась дочка, маленька дівчинка, так як це внучка, так як бабусі вже 74-75 років, вона прийняла рішення, что квартира эта, которая она находится, велика для нее, то бабушка готова будет продать эту квартиру, купить себе однокомнатную. Аби зробити дітям подарунок і віддати їм гроші, бабуся заставила свою квартиру в ломбарді. Там дали 10 тисяч доларів. А повернути цей борг жінка розраховувала після продажу власного помешкання. Необхідну суму принесла на 2 місяці пізніше. Але кредитор їх брати вже не схотів. Натомість викликав поліцію і звинуватив боржницю в замаху на його життя. І заявляє про те, що люди, які до нього приходили, намагалися його вбити. Налили ему в квартиру ртути, обмазали его, хотели отравить ядом. Таким образом, он создает картинку и возбуждает уголовное дело по факту угрозы. А вже наступного дня у квартиру бабусі увірвалися невідомі чоловіки. Как только я открыла квартиру, они моментально вскочили, занесли свои вещи, сумки, там все. Они зашли и как хозяева стали жить. Пользуватися моїм всім. Незнайомці пояснили жінці, що вона вже винна не 10, а 25 тисяч доларів. І вони житимуть з нею, поки не продадуть квартиру, аби забрати гроші. Та жінка здаватися не збиралася. Виждав, коли удобний момент. Бабушка заблокувала брівном двір. Купила фосфорну сварку, заварила двір і снаружи. І відключила світ в квартиру. І почала требувати, щоб її пустили. Нахаби розблокували двері силою, а бабуся написала заяву в поліцію та звернулася до суду. Проводиться раз слідчих дій, збирання доказової бази, допитуються свідки, призначені відповідні експертизи. Розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачені статтею 190 частини 4 шахрайство. Та що дав візит правоохоронців? Після цього бідолашна бабуся, немов цуценя, ночувала під дверима на коробці з речами. Але загарбники вигнали її і звідти. Один отак за шею ударив мене, нагнув, бутилку білізни виліл мені. Я сама з дитячого дому, але мене ніколи ніхто так унижав. Це було більніше, ніж вони мене виселили з квартири. Навіщо знущаються з літньої жінки? Ми питаємо в представників кредитора. Вони просто тікають від камери, та потім один все-таки наважується на розмову. Ви тільки послухайте. За його версією, винен син постраждалої. То, що сказав цей людина... Ну, это, скажем, надо знак другой поставить, минус. Извините, пожалуйста, есть суд, который будет решать это. В судебном порядке, но, видите, товарищ творит беспредел. Сусіди диким беззаконням у власному будинку просто шоковані. Адже на місці бідолашної жінки може опинитися будь-хто з них. Що робити? У неї є син. Треба взяти друзів цих уродів, викинути з балкона. Або завалити там. А от місцева поштарка нагадує, треба заздалегідь думати, в кого позичаєш гроші. Ну, зря ж не виселяють з квартири, правильно чи ні? Якщо брали кредит, то, мабуть, її треба гасити. Ну, прийде людина так виселити мене з квартири, ну, за якої причини? Ошукана пенсіонерка принципово не йде жити до дітей. Боїться, щойно піде з-під під'їзду, точно втратить шанс повернути своє житло. От тільки суд у її справі запланований лише на листопад. Чи доживе Любов Ігонівна у наметі до холодів – невідомо. Як і те, чому поліція не захищає людей і не виганяє загарбників з арештованої квартири, що досі оформлена на пенсіонерку.